проблем дуже багато, ще не можуть люди здобути статусу учасника бойових дій. Так само це і по захворюваннях, і по путівках, і то все це проблеми. Ну, перша наша задача громадської організації – це соціальна мета, соціальний захист їх, починаючи з першого, як ми тільки вже це вже зареєструємо і створимо повністю на повну потужність, перша мета – це статус. Людям давати, щоб їм статус, добувати їм статус. Потім вже другі питання. Це ми будемо і з їхніми сім'ями спілкуватися, будемо брати по опіку погибших, які участвували в АТО, сім'ї їх будемо брати під опіку, будемо брати і могили, де вони під контроль, могили тих погибших. Хочеться створити будемо і пам'ятник погибших. Я їздив по районах, і в Рахівському районі там такий стенд стоїть для погибших атошників. І такий слава Україні, героям слава. Хочу теж, я за адміністрацію це говорив, та будемо робити.